глава української держави презентував план у Європі, розмовляючи із нашими партнерами по НАТО. І, власне, звідти ноги ростуть в однієї дуже цікавої заяви. Хоча це вона не є якоюсь екстраординарною чи контроверсійною. Президент Зеленський сказав, що Україні задля подальшої безпеки потрібно або ядерна зброя, або членство в якомусь союзі. Далі його пряма мова звучала так. Ми обираємо членство в Союзі, ми обираємо НАТО. Відповідно, НАТО, відкрийте для нас свої двері, запросіть нас до повноцінного членства в Альянсі, що є номером один, пунктом номер один у плані перемоги президента, хоча на моє суб'єктивне враження це найслабша, чесно кажучи, з усіх п'яти пунктів позиція, про яку заявив глава держави. Але президент каже, альтернатива яка? Для того, щоб зберегти свою цілісність проти Російської Федерації на майбутні, на довгі роки, потрібно або ядерна зброя, або НАТО. Ми обираємо НАТО. Хоча ця, чесно кажучи, заяву вона розбурхала уми, зокрема, і західної преси, видання Bild німецьке, не без жовтизни це видання, будьмо відверті, але воно, посилаючись на свої джерела, хоча, чесно кажучи, джерела ці такі собі, черговий раз анонімні, черговий раз Юрій Андрійовський про це пише, що, мовляв, Україна ледь не готова відновити ядерний потенціал, якщо не буде відповідної відповіді, даруйте за таку тавтологію, від наших західних партнерів щодо готовності боронити східні рубежі західної цивілізації. І от, зокрема, про цю заяву, яку вже прокоментували офісі президента, сказавши, що ні-ні, ви що, Україна ніякої ядерної зброї не готує. Ми будемо далі говорити з головою Українського центру безпеки та співпраці Сергієм Кузаном, котрий долучається до нашого ефіру. Сергію, добрий вечір. Вітаю вас, Василю. Товариство, одразу зі старту цього стріму заклик від друзів Сергія, для яких відбувається зараз збір, це бійці 24-ї механізованої Королівської бригади, зрештою там і моїх багато друзів воює у складі цієї бригади. Вони збирають на дуже цікаві FPV-дрони, 200 тисяч гривень. Межа цього збору, QR-код ви бачите на ваших екранах, можете відсканувати та задонатити відповідно на підтримку нашого війська. В описі до цього відео ви знайдете реквізити цього збору, ну або ось так легше наводити камеру на QR-код і, власне, переходите на одразу банку збору, донатячи на підтримку нашого війська. Отже, Сергію, з чого я почав, з того ми і продовжимо. Президент Зеленський каже, або НАТО, або ядерна зброя. Ми обираємо НАТО. Хоча хвиля понеслася доволі таки потужна. Ну, невже справді альтернативи для нас тільки дві? Або НАТО, або ядерна зброя? Ну, по суті, якщо подивитися на ті розклади в світі, які сьогодні відбуваються, то так можна дійсно зробити висновок, що це фактично це альтернатива. І тут варто сказати, що дійсно для нас, от для всіх українців, і які живуть в умовах війни 3 роки, і ми вже розуміємо, що ніяке НАТО не панацея, і жоден військово-політичний союз, блок, це звичайно ж не вирішить нашу проблему із от таким сусідом, якого ми маємо. Але от саме для західної аудиторії, а саме на неї був розрахований ось цей план перемоги, це є дуже чіткий меседж і це є такий тест. Тобто Росія все, що вона хоче зробити, це не дати нам обрати і рухатися ось своїм шляхом на Захід. Тобто, що робить Росія від початку взагалі розпаду Радянського Союзу? Ми пам'ятаємо Придністров'я в Молдові, ми пам'ятаємо Грузію і всі ці Абхазії і Південну Осетію, тобто це ті самі кровоточущі рани. Ми пам'ятаємо також і в Україні 2014 року, тобто це Донбас і всі ці танці навколо якогось особливого статусу. Навіщо? Ну, що об'єднує всі ці країни? Те, що вони були лідерами, тобто вони першими хотіли рухатися до європейських і євроатлантичних інституцій. І потрібен був цей гачок або ж ця рана, за яку можна буде вчепитися і просто-напросто не пустити їх туди, фактично залишаючи в орбіті російських інтересів. Так от, про що і говорить президент України, і виносячи саме це питання членства в НАТО в номер один,
що формально, навіть нехай за будь-яким сценарієм, навіть за сценарієм Німеччини, якщо прийняти нас і запросити, принаймні тут вже мова йде про те, щоб хоча б запросити до НАТО і фактично означити наш курс, таким чином ми покажемо, що от всі ці потуги із розпалювання війни, все те, що робить Росія на сході країни, вони всі не принесли вже за визначенням результату. Тобто найголовніша мета Росії – тримати Україну в сфері свого контролю і ні в якому разі не відпустити нас на Захід. От вся ця мета, вона повністю не досягнута, і вже це означає, що війна для Росії, вона програна. І, звичайно ж, ми не маємо жодних ілюзій про те, що росіянам насправді треба захистити їхнє русскоговоряще населення в Донецькій, Луганській області, чи то в Запоріжжі, чи то десь в якійсь там Новоросії. Тобто ми бачимо, що Росія робить з містами. Їй потрібна вся Україна, і ні в якому разі не можна допустити росіянам, ні в якому разі не можна допустити, щоб Україна була нарешті відірвана формально від фактично від російських сфер впливу. Ось тому, власне кажучи, ось оце рішення, тобто воно є політичне, воно не змінить ситуацію на полі бою, але воно точно покаже, по-перше, нашим західним партнерам, тобто це стане зламом в їхніх підходах, в підходах їхньої політики, і закінчиться от нарешті ця вся епоха політики, геополітики Кісінджера, про сфери впливів і про великих гравців і їхні зони інтересів. І закінчиться нарешті російське посягання про те, що, мовляв, що вони мають право на щось претендувати. Тобто і стане, і питання вже на землі буде вирішуватися набагато і набагато простіше. І вже нам, більше того, не буде потрібна коаліція в форматі «Рамштайн», тому що ми матимемо фактично коаліцію в форматі НАТО, і вже будемо частиною їхньої системи безпеки, ну і відповідно частиною їхнього забезпечення. Ну от, власне кажучи, тому і виноситься питання НАТО наперед. Але якщо ні, то який світ ми бачимо натомість як альтернатива? Альтернатива, ми бачимо Північну Корею, яка фактично, погрожуючи Південній Кореї застосуванням ядерної зброї, і це ж не лише, вона погрожує і Японії, і решті світу. Ми бачимо ядерну програму Ірану, ми бачимо також іще цілий ряд, тобто ми говоримо про ядерні погрози там Ізраїлю, і бачимо те, що взагалі питання застосування, питання власної ядерної зброї, воно все більше виходить наперед. Чому одразу після заяв Російської Федерації, що вони, мовляв, мають право застосовувати, ну хай не стратегічну ядерну зброю, але тактичну зброю, тобто, як приклад, в ствольній артилерії можуть просто-напросто десь вистрілити ядерним снарядом. І це є аргументом сьогодні в геополітичній дискусії. Отже, головне завдання цієї заяви, воно виконано. Фактично до України, до питання України і членства НАТО привернута увага завдяки саме аргументу про застосування ядерної зброї, тому що це є справедливо, або гарантії безпеки, так як за Будапештським меморандумом в 94-му році, або гарантії безпеки замість нашого ядерного потенціалу. І тому сьогодні це фактично ті самі положення Будапештського меморандуму, але просто перефразовані відповідно до умов часу. І те, що його підхопили, такі видання як Більд, як цілий ряд журналістів, про те, що є, мовляв, якийсь український неназваний чиновник, я би швидше назвав це такою гарною інформаційною кампанією для привернення уваги до саме цієї проблеми. Ну і, звичайно ж, альтернативних способів вирішення.
Але якщо ми будемо свідомо дивитися на цю історію з ядерною зброєю, чесно кажучи, попри заперечення від Офісу Президента того, що цього не відбувається, і це цілком зрозуміло, що такі на рівні офіційних коментарів такі заяви і будуть, бо якщо ми раптом маємо такі, скажімо, козир у рукаві, то про нього, а, ніхто публічно не буде говорити, ну, а, б, це може бути взагалі навіть інформаційна така спецоперація, ідучи, знаєте, з таким покерфейсом, ідучи в медіапростір, заявляючи, що ми готові, а насправді ми і геть не готові до цього всього. Я веду про інше. От дивіться, Сергію, якщо так чисто тверезо розмірковувати, вчора план президента звучав як? Я скажу так, це так званий план президента. Це геть не план, це просто рамкові от якісь бачення того, куди, як ми маємо рухатися, з виконанням яких речей. Цей план президента ґрунтується, план перемоги ґрунтується на тому, що наші західні партнери мають дати нам достатньо зброї, достатньо можливостей зняти запобіжники, зняти червоні лінії, перейти для того, щоб завдати Росії військової поразки. А далі вже можна буде дивитися, як зробити умови такі, щоб вся повністю вся російська машина розвернулася і пішла геть звідси з території України. Але це тут дуже великий запобіжник, якщо Захід дасть. І це, чесно кажучи, багато кого перестрашило після вчорашньої промови президента, що а що робити, якщо Захід не дасть? А який план Б? І якщо тверезо подивитися на аргумент ядерної зброї і ті чутки, які так чи інакше циркулюють то в Західній, то в нашій пресі, що, мовляв, от президент дав 3 місяці на обдумування цього плану або тих положень цього плану нашим західним партнерам. Просто постає питання, а далі що? Він чітко заявив, я думаю, що як і по соціології більшість українців, абсолютна більшість українців, що території Росії віддавати наші ми не збираємося. Ми збираємося воювати і ми готові воювати. Питання щодо внутрішніх інструментів, як це робити, ну, це вже на наш розсуд, скажімо, ця дискусія. І ми хочемо воювати. Тобто ми будемо нав'язувати Росії подальшу ескалацію. Та й, чесно кажучи, Росія не готова зупиняти свою ескалацію, от якщо так поклавши руку на серце. І якщо Захід цей план А не узгоджує, то планом Б залишається, ну, справді, дещо неконтрольовані, небезпечні для світу наслідки, але у виготовленні, у статусі виготовлення ядерної зброї. Ну, от тверезо, якщо так говорити, це може бути нашим планом Б, правда ж? Ну, будь-які розробки у сфері військово, у військово-технічній сфері, або ж відновлення вже існуючих розробок, ну, це очевидна логіка. Тобто, якщо ми можемо виготовляти літаки, то для війни ми повинні виготовляти літаки. Якщо ми можемо виготовляти міномети, то для війни ми повинні виготовляти міномети. Якщо складеться ну, якби вибір, чи виробляти патрони, чи виробляти, я не знаю, чудові меблі і вироби з дерева, то в умовах війни ми будемо виготовляти патрони завжди. В умовах миру ми подумаємо і цілком можливо ще якісь вироби з дерева. Тобто це є логіка, ну, абсолютно зрозуміла, проста, і сама війна змушує рухатися будь-яку країну, тобто це не лише Україна, рухатися в фарватері от саме такої логіки. Тому так, ви абсолютно праві, для цього нам потрібні лише наші спроможності. Ну і в принципі більше нічого. Але найголовніше те, що навіть за умови, там можливо відновлення таких робіт, тобто навіть не, при тому, що у нас фізично не буде такого виду озброєння, але лише вестимуться роботи, ми вже зможемо фактично перебувати на одному полі з росіянами, використовуючи ну, десь схожу риторику і показуючи, тобто не залякуючи світ ядерною зброєю, ядерною бомбою і так далі, але показуючи нікчемність саме такої ядерної риторики Російської Федерації. І те, що вони не зможуть застосувати свою ядерну зброю, те, що вони лякають світ, ну, потрібно їм якось відповідати. І я нагадаю, що перші були якраз не ми, а саме Франція на цю ядерну риторику, яка від устами їхнього президента, ну, дуже просто відповіла, що, мовляв, ми також маємо ядерну зброю. Отже, не потрібно погрожувати щось там скинути, якусь там бомбу чи ракету відправити на Париж. І одразу ж ми бачимо, що Росія заткнулась.
Тобто ми побачили, що не працюють її ядерні погрози, якщо давати аналогічну відповідну відсіч, бачите, навіть на рівні заяв, але від перших осіб. Тому це такий своєрідний прийом переходу отих червоних ліній, який постійно нам малює Російська Федерація. І це є приклад для інших країн із ядерного клубу, як може неядерна країна не боятися, яка ми перші, звичайно, є найближчі до Росії, ми перші під загрозою будь-якого російського удару, ми до цього вже звикли, і ми перші, хто переходимо всі абсолютно червоні лінії, в тому числі із ядерними погрозами Росії. Воно то так, але чи не розвернеться в іншу сторону ось цей фарватер підтримки радикальної такої зовнішньої політики? Я в тому скажу так, не те, що я геть нічого не тямлю, але я не знаю, наскільки це може бути серйозним аргументом справді на Заході, чи це не відлякає від нас їх іще більше. Хоча побачимо. Тут у нас, направду, ситуація, і це, зрештою, відповідь, насправді, для тих критиків, хто вчора слухав план, ситуація у нас пан або пропав. У нас екзистенційна війна. Або загинути, або всіляко чіпляючись за життя, шукати ось ту рятівну кисневу маску, котра дозволятиме нам далі жити, існувати і одужувати, дай Бог. Поки що так. Я лише додам, що ми ж не лише риторику, не лише заявами оперуємо. Ми ж уразили, я нагадаю, фактично ядерний щит Російської Федерації, тобто великі радіолокаційні станції загоризонтного спостереження, які призначені були якраз як аргумент для ядерного стримування. Тобто, умовно кажучи, ці три станції їх неможливо просто захистити саме через величезний їхній розмір. І ураження будь-якого такого об'єкту означає фактично ураження, як ядерна атака ядерною зброєю на цю країну. І нібито за логікою системи ядерного стримування російські ядерні ракети мали би піти зразу у відповідь на ураження саме такого ядерного об'єкту. Що ми побачили? Ми нічого не побачили від Російської Федерації, і також ми не побачили зменшення підтримки від наших західних партнерів. Я скажу так, що зменшення, як на мою суб'єктивну думку, ми не побачили, тому що ми і так знаходимося на мінімальному рівні підтримки. Тобто ми не бачимо тих обсягів, і про це, до речі, говорив і наш посол у Великій Британії генерал Залужний, що Захід просто-напросто не встигає за темпами війни, які нав'язує весь зла, тобто і Росія, і Північна Корея, і Іран, як вони взаємодіють, як вони нав'язують ось цю війну нам. І таким чином саме західні країни демонструють свою слабкість. Тому що єдиний інструмент, з яким можна продемонструвати силу будь-якої коаліції, будь-якої взагалі системи, західної системи колективної безпеки, знаходиться сьогодні тут, в українській державі і в українських збройних силах і силах оборони загалом. І от навіть той мінімальний, тобто рівень підтримки не своїми військами, але хоча б технічними засобами, має бути на належному рівні, так щоб Україна змогла вести війну хоча б до паритетних засад ще далеко, але принаймні на суходолі, щоб досягти паритету у техніці, у боєприпасах і так далі, і так далі. Отже, мова йде про системну проблему, і тут будь-яка наша заява, будь-яка наша, більше того, навіть наша дія, вона не призведе до до зменшення, скажімо так, військової або ж дипломатичної підтримки України, тому що насправді ми діємо в тих же рамках, в яких сьогодні діє весь світ. І в той час, як Росія залякує ядерною риторикою, західні політики реагують на цю ядерну риторику, і отже ми змушені використовувати ту саму, в тому числі і ядерну риторику.
Хоча варто сказати, що ось зараз на полях брифінгу спільного з генсеком НАТО Марком Рютте президент Зеленський вчергове наголошує, я цитую його, ми ніколи не говорили, що готуємося створити ядерну зброю. Він пояснив, що має на увазі Будапештський меморандум, коли Україна відмовилася від ядерної зброї, але не отримала натомість обіцяних гарантій безпеки. Тому у нас альтернативи немає, крім НАТО. Подав Зеленський на спільному брифінгу із Марком Рютте. Генсек же НАТО коротко прокоментував це, повторивши, що Україна буде там. Він сьогодні сказав, що або 33-м, або 34-м членом НАТО буде Україна. А до цього ми зробимо все, щоб Україна мала все, що потрібно. Ось така фраза Рютте. Ну, в будь-якому випадку заварюється дуже цікава каша, за якою будемо спостерігати. Побачимо, що ще привезе президент саміту.